Харчі для іхтамнєтов. Суд у Росії вперше надав докази присутності солдатів РФ на окупованому Донбасі. Зимові випробування для безхатченків. Як вижити тим, кого доля викинула на вулицю? Сукні Одрі Гепберн і Ліз Тейлор. У столиці показали вбирання кінозірок минулого століття. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. НАТО хоче підтримувати діалог із Москвою, але на компроміси щодо українського питання Альянс не піде. Про це за результатами зустрічі з Володимиром Зеленським заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Більше подробиць у Олени Абрамович. Підтримувати діалог дуже важливо, особливо коли висока напруженість. Такими словами пояснив генсек Єнс Столтенберг позицію НАТО щодо співпраці з Росією. Чи означає це, що тепер Альянс йтиме на поступки Кремлю і згортатиме співпрацю з Україною? Столтенберг запевнив, ні в якому разі. Ми не підемо на компроміс щодо права України обирати свій шлях. Ми не підемо на компроміс щодо права НАТО захищати своїх союзників. І ми не йтимемо на поступки в тому, що НАТО має партнерство з Україною, яке важливе і для нас, і для України. Як саме захищати та співпрацювати, Єнс Столтенберг обговорив сьогодні з Володимиром Зеленським. Напередодні президент України також пояснив лідерам країн Євросоюзу, що стримувати Росію потрібно просто зараз негайними санкціями. На відміну від Брюсселя, який запропонував 5 сценаріїв реакції, у Києва план лише один – брати зброю в руки та захищати свої кордони. Ми вчора говорили декілька годин про це і дуже детально. Те, що я чую, що більшість країн Європейського Союзу чи Східного партнерства, вони підтримують саме позицію України. Всі розуміють, що ціна буде дуже високою. Але ніхто не розуміє об'єм жертв і втрати життів. Ніхто цього не хоче. Україна точно цього не хоче. Запровадити санкції вже зараз у Брюсселі не квапляться, але тримають їх на поготові. Про це напередодні за підсумками саміту Східного партнерства заявила очільниця Єврокомісії. Як я вже говорила, санкції вже діють, і наявні обмеження можна посилити. Але є й додаткові засоби впливу, які зачіпають усі можливі сфери. І меседж дуже чіткий. Якщо Росія вдаватиметься до подальших агресивних дій проти України, плата за це буде великою, а наслідки – серйозними. Західною пресою поповзли чутки про спротив найвпливовіших країн ЄС підготовці надто конкретних обмежень наперед. Вони наполягли. 2014-го ЄС відреагував блискавично швидко. Знадобилось лише 3 доби. Упораються, якщо буде треба, і цього разу. Винесли це питання лідер Євросоюзу на саміт ЄС, що розпочався сьогодні вранці. Щодо Росії, яка взялася оточувати Україну, у нас є значні розбіжності з кількома західноєвропейськими державами. Але я оптимістично дивлюся на можливість спільного висновку і заяви про обов'язкову реакцію, якщо військова агресія проти України почнеться. Звісно, ми також говоритимемо про складну ситуацію в Україні, питання переміщення військ уздовж кордону. І сьогодні ми знову підкреслимо, що непорушність національних кордонів є однією з найважливіших основ миру в Європі. І ми всі зробимо все необхідне, щоб кордон України не порушили. Окремо лідери країн ЄС обговорили другий північний потік і як уникнути газового шантажу з боку Росії. Газогін можуть також використати із санкційними цілями. У разі нападу Росії Німеччина готова його перекрити. А згідно з останньою інформацією від німецького регулятора, рішення щодо сертифікації, тобто дозвіл на запуск, другий потік отримає не раніше, як у середині наступного року. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Один боєць об'єднаних сил сьогодні дістав поранення на фронті. Від початку доби 4 порушення режиму тиші. У напрямку Золотого 4 і Травневого противник застосував автоматичні станкові гранатомети. Неподалік Новолуганського незаконні збройні формування вели вогонь зі стрілецької зброї. А поблизу Пісків ворог здійснив обстріл із заборонених мінометів 82-го калібру. З передової репортаж Ігоря Левенка. Селище Піски. До війни тут здебільшого мешкали вчені селекціонери, працювали у тутешньому аграрному науково-дослідному інституті. Та внаслідок ворожих обстрілів цей населений пункт перетворився на суцільні руїни. Дика рослинність поглинає вулиці. Мирних мешканців тут майже не залишилося. І до того ж бойові дії продовжуються. А отже, із року в рік руйнувань тут тільки додається. Війна затоврувала тут кожен метр. Скрізь покинуті і потрощені будинки. Земля нашпигована мінами та іншим смертоносним металом. Моторошна картина. Посеред хащів ось ми бачимо саморобний такий хрестик. Зі слів військових, там похована цивільна людина, яка загинула під час активних бойових дій і яку просто не змогли звідси вивезти. До війни у Пісках мешкали зо 2,5 тисячі жителів. Більшість роз'їхалися ще в 14-му. Решту цивільних евакуювали взимку 15-го, а дехто так і не встиг втекти з цього пекла. Їх ховали просто у дворах попід будинками. Вулицями спустошеного селища бігають бродячі пси, а на позиціях відносне затища. Місцевість скував густий туман. Наразі він і поставив бойові дії на паузу. Ну, поки що туман, тут мало чого помітно, треба тільки слухати. У хлопців в окопах скрізь нагадування, тут працює снайпер і може вбити, кажуть бійці. Зайшла група і дійсно це так. Тобто, береженого Бог береже, кажуть, тому намагаємось не висовуватись, вести спостереження. Командир цього опорника – Олексій. Його рідне місто – Торецьк, прифронтове. А колись було мирне, а Донецьк Олексій запам'ятав таким. Якою євро, там все радість. Там шикарно було. Люди щасливі були. В Олексія сьогодні день народження. Відзначає вже третій рік отак. В окопах із кулеметом. Каже, аби тільки непрохані гості з півночі не завітали. А мій тут одногрупник там залишився там, в Донецьку, Санкт-Петровського району. Тут в МЧС пішов. Якщо на заводі отримав, наприклад, 8 тисяч гривень, а він там отримав 7 тисяч рублів. Тобто, грошей там нету. Утопія. Ну нічого, все буде добре. Все буде Україна. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Юридичний прецедент, який, за словами речника МЗС України Олега Ніколенка, зміцнить позицію Києва в справах проти Москви в міжнародних інстанціях. Суд у Росії фактично надав докази присутності російських військовиків на території окупованої Донеччини. Райсуд Ростова-на-Дону виніс вирок у справі щодо хабарництва посадовця, відповідального за харчування армійців. Серед його обов'язків була, зокрема, організація постачання продовольства російським військовослужбовцям на території так званих ДНР і ЛНР. Відповідне рішення опублікували на сайті суду та невдовзі прибрали. Однак журналісти встигли зберегти текст. Поставки здійснювалися щонайменше з 2018 по 2019 роки. Прокоментувати цей документ попросили речника Кремля. Дмитро Пісков традиційно заперечив присутність російських армійців у ОРДЛО. І зазначив, мовляв, ті, хто писав рішення суду, помилилися. Українським шахтарям виплатять заборговані зарплати, але навряд чи до кінця року. Заради цього питання Верховна Рада зібралася на позачергове засідання. Із держбюджету гірникам мали виділити понад 1 мільярд гривень. Рішення ухвалили поки що в першому читанні. Нині заборгованість перед гірниками перевищує 1,5 мільярда. Шахтарі, які сьогодні прийшли до парламенту, кажуть, не отримували зарплатні із серпня. Окрім цього, нардепи переймалися питанням важкого машинобудування, а саме зобов'язали іноземні компанії, які виграли тендери і постачають свою продукцію, 40% комплектувальних купувати на українських підприємствах. Також депутати заборонили куріння електронних цигарок у громадських місцях і внесли поправки до закону про трансплантацію.
До цього моменту необхідно було офіційно, нотаріально завіряти документи, що ти згідна у випадку твоєї смерті, щоб можна було твої органи використати. Зараз ця процедура дійсно спрощується, і сподівання законодавців є в тому, що через надання згоди в електронному вигляді можна буде збільшити кількість людей, які згідні у випадку їхньої смерті на те, аби використовувались їхні органи. Темпи вакцинації спадають, а заражень зростають. Минулої доби діагноз COVID почули 9,5 тисяч українців. Майже втричі більше людей одужало. А від ускладнень хвороби померло 355 пацієнтів. Найгірші показники поширення вірусу у столиці, на Полтавщині, Запоріжжі та Львівщині. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізовані майже 13 мільйонів українців. У Німеччині, Іспанії, Італії та ще в низці країн ЄС почалася імунізація дітей, яким виповнилося 5 років. Яким препаратом щеплюють малюків? Чим відрізняється дозування і чому німецькі силовики попереджають про радикалізацію противників вакцинації? Тетяна Лугунова розкаже. Олівер та Сандра не вагалися, щепити доньок чи ні. Щойно в Німеччині дозволили імунізацію дітей від 5 до 11 років, вони одразу записалися до сімейного лікаря. Кілька хвилин і готово, Лілі і Луна отримали першу дозу вакцини. Ми з дружиною вакциновані, нещодавно зробили і третю бустерну ін'єкцію. І ми не хочемо, щоб наші діти були носіями вірусу і заражали людей, які не можуть себе захистити. Лілі і Луна щеплення трохи боялися, утім уколу майже не відчули. Мені не було боляче. Мені теж майже не було. Дітей від 5 до 11 щеплять тільки препаратом Pfizer. Їм вводять третину дорослої дози. Для захисту від ковіду потрібні дві ін'єкції з інтервалом до 6 тижнів. Німецькі лікарі кажуть, охочих вакцинувати дітей дуже багато. До нас уже кілька місяців звертаються батьки і питають, коли нарешті. І ми дуже раді, що є дозвіл, вакцина, і ми можемо імунізувати маленьких пацієнтів. У першу чергу німецькі лікарі щеплять дітей з хронічними захворюваннями. Так само, як в Іспанії, Греції, Італії, Франції, Угорщині та інших країнах ЄС. Тим часом німецькі силовики попереджають про радикалізацію противників імунізації. Напередодні стало відомо, що низка депутатів Бундестагу отримали посилки зі шматками свіжого м'яса і погрозами. Мовляв, повстання проти обов'язкової вакцинації буде таким самим кривавим і неапетитним. Наразі поліція шукає відправника. А правоохоронці Дрездена провели обшуки в активістів антивакцинального руху, які начебто планували замах на прем'єра землі Саксонія. Вони хотіли вбити Міхаеля Кречмера за активну боротьбу з пандемією і запровадження коронавірусних обмежень. Для підготовки нападу змовники створили групу в соцмережах, яку і викрила поліція. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Майже на півмільйона євро. Нацполіція України Євросоюз передав мобільні лабораторії для криміналістів. Їх закупили в рамках програми «Право поліція». 10 пересувних лабораторій дадуть змогу ефективніше проводити всі стадії досудового розслідування, відправлять спецавтомобілі до 9 областей. Окрім цього, до Національної академії внутрішніх справ передадуть обладнання для практичного навчання. Ми віримо, що передача сьогодні 10 лабораторій працівникам поліції підвищить спроможності правоохоронців в розкритті злочинів. Ми плануємо в подальшому запропонувати нашим партнерам та працівникам відділу криміналістичного забезпечення тренінги, які будуть проводитися з експертами з Європейського Союзу. Уже з нового року в столиці оновлять парк громадського транспорту. Застарілі маршрутки замінять 30 великих автобусів. Вони хоч і вживані, проте без дефектів, кажуть у КМДА. Усередині є відеоспостереження, датчики підрахунку пасажирів, кондиціонер та підігрів. А ще всі умови для людей з інвалідністю. Нові автобуси возитимуть пасажирів за трьома маршрутами. У міській адміністрації планують взагалі відмовитися від малогабаритних бусів. Ми бажаємо за 2022 рік всі 1477 маршруток, які їздять в місті Києві, поміняти як першу стадію нашої реформи на автобусі щонайменше такого класу. Ще раз закликаємо на наступний конкурс, який буде проведено, напевно, в січні, всіх перевізників з усієї України приїжджати сюди, працювати з нами, давати сюди найкращий транспорт.
переохолодження, обмороження і навіть виснаження від голоду. Зима готує зазвичай чимало випробувань для тих, хто опинився на вулиці. Аби врятуватися, безхатьки облаштовуються в під'їздах або біля теплотрас. Соціальні заклади вмістити всіх охочих не можуть. Як живуть ті, кого доля викинула на вулицю, бачила Марина Михайловська. Ще два тижні тому Василь Опанасович не знав, куди подітися. Чоловік опинився на вулиці через власну необачність. Я жив у своїй квартирі, потім племяннику переписав. Раніше времени зробив глупость таку. Взяв, переписав. Вот, а він потім почав мене виживати. Родичів нема, грошей на нове житло тим більше. 93-річний дідусь вирушив у пошуках даху над головою. Здесь у нас пункт обогрева, зимний період. Здесь ізолятор для мужчин і от ізолятор для жінок. У цьому центрі реабілітації допомагають безпритульним та людям з інвалідністю. Тут можна погрітися, отримати одяг, пообідати та переночувати. А після медичних обстежень і оселитися в житловому корпусі. Нам привозять і скорі. Тобто люди звертаються десь в місті, дзвонять скорою, там, або поліція. І поліція привозить, там, знайшли десь на вулиці замерзло. Люди, які вийшли з місць позбавлення волі, теж вони відсиділи, їх звільнили, а йти нема куди. В центрі кажуть, підопічних більше, коли на вулиці стає холодніше в жовтні-грудні. А останні два роки цьому сприяв іще і локдаун. Ринки та крамнички, де зазвичай працюють безхатьки, закрилися. Тож люди опинилися без засобів до існування. Мы хотим помочь городу, чтобы трудоспособное население, которое попало в сложные ситуации, которое работает там на рынках, и они зарабатывают каждый день какие-то деньги для проживания, не потеряли свою трудоспособность. Наразі в Миколаєві працює два стаціонарні заклади для допомоги безхатькам. У зимовий період по районах відкривають і низку пунктів обігріву та харчування. Щороку допомагають майже 300 нужденним. В Херсоні, наприклад, немає в Херсонській області центру інтеграції безхатченків. І у нас багато приїжджають із інших областей і районів, і ця цифра постійно коливається, тому що літом вони роз'їжджаються по роботам, по полям і так далі. А зимою вони збираються в місті. До пунктів обігріву приймають усі, хто потребує притулку. Та люди ці зазвичай не мають необхідних щеплень, і вакцинувати їх теж неможливо, бо для цього у пацієнта повинні бути документи. Ми не знаємо, які вони. В масці ми повинні бути обов'язково і в перчатках. Без цього ми не спускаємося к ним. Цього року в Миколаєві для допомоги безхатькам планують залучити і волонтерів. Додатково облаштують намет з обігрівом і харчуванням на 150 місць. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Міжнародні змагання сноубордистів розпочнуться завтра в Києві. Спускатися із засніжених гірок неподалік Поштової площі планують усупереч прогнозам синоптиків і плюсовій температурі. Як готують унікальний майданчик, дізнавалася Оксана Тупальська. Професійні сноубордисти та лижники із 20 країн світу приїдуть до Києва, аби позмагатися біля арки Дружби народів. Спускатися будуть із гірки, яка буде йти понад роялем. Ось така імпровізована опера. Для спортсменів із Норвегії, Данії, Великої Британії та Австрії зимові змагання в Україні – неабиякий фан. Адже коли на стовпчику плюс 5 і навіть прогнозують дощ, кататися на лижах – це як засмагати на морозі. Щоб догодити спортсменам, які приїдуть на Double Triple Snow Fest, сніг до Києва доправляють вантажівками. Вкривають їх спеціальним слоєм, і ще зверху сиплять сніг. Ну, справжній сніг. Надмухати штучного у теплу погоду неможливо, бо дуже швидко розтане і налипатиме до лиж. Тому завозять справжні, що випав на заході країни. Першу порцію забрали із аеропорту Івано-Франківська. То очищували злітні смуги, згрібали його, ми під'їжджали великими машинами, і це вже 4 машини перших привезли. Він такий не зовсім білого кольору, але якраз його буде чудово використати для підложки. Висота трампліну для рейдерів сягатиме 20 метрів. Біля нього на підвищенні монтують сходи і декорації, як у театрі. Увечері, щоб створити камерну атмосферу під час спортивного видовища, увімкнуть спеціальну підсвітку. Український зимовий спорт, його також потрібно підсилювати. Окрім учасників за кордону, спускатимуться із гори і українські професійні спортсмени та переможці зимових олімпіад. Більше людей буде займатися спортом, так вони почнуть цікавитися цим і будуть здоровішими таким чином.
Містяни без спеціальної підготовки покататися із трампліну не зможуть, бо гірка надто крута, кажуть організатори, та й снігом на багато днів не запастися. А от спортсмени, яких допустили до змагань, мають шанс вибороти гідну винагороду. Призовий фонд Double Triple Snow Fest – понад 16 тисяч євро. Оксана Тупальська, Сергій Коваль, новини, телеканал «Інтер». Розсекречено матеріали справи щодо вбивства Джона Кеннеді. Управління архівів США опублікувало майже 1500 сторінок закритих раніше документів ЦРУ, ФБР, Держдепу і Пентагону. Джона Кеннеді застрелили в Далласі 22 листопада 63-го року. Досі є думка, що вбивство скоїв колишній морпіх Лі Гарві Освальд, але суду над ним не було, бо й сам Освальд загинув через два дні після арешту. Нові матеріали зацікавлять тих, хто вважає, що вбивство Кеннеді було операцією спецслужб радянських чи американських, до яких Освальд не мав жодного стосунку. У столиці презентували сценічні костюми зірок кіно середини ХХ століття. Там можна побачити сукні Одрі Гепберн, Інгрід Бергман та інших відомих актрис. Експозицію вже відвідала наша кореспондентка Тетяна Радченко. Це сукня Аніти Екберг, родзинка цієї експозиції. Її демонстрували в багатьох країнах світу, а сьогодні показали і в українській столиці. У цьому вбранні акторка з'явилася у фільмі «Солодке життя» Федеріко Феліні. Це знаменита сцена, коли героїня купається в римському фонтані Треві. А декілька тижнів тому цю ж сукню одягала Моніка Белучі під час зйомок нової кінокартини. В унікальній колекції також представлені три плаття Одрі Хепберн. Це вбрання неможливо не впізнати. Це плаття, яке використовувалося для зйомок фільму «Війна і мир». Головна роль Одрі Хепберн. А це знаменита шовкова сукня, розшита кришталем і перлами, в якому Інгрід Бергман знімалася у стрічці «Квітка кактуса». Поряд шовкове плаття та плащ із вишивкою, які належали Елізабет Тейлор. Актриса з'явилася у цьому вбранні на Венеційському кінофестивалі в 1961 році. Усі манекени на виставці розміру S, але деякі сукні і їм були замалі. Вочевидь, зірки кіно 50-х-60-х були ледь не дюймовочками. Загалом в експозиції 30 суконь. Эта выставка впервые на постсоветском пространстве. Раньше она была в мировых столицах, сегодня она в Киеве. Большой подарок для киевлян от итальянского посольства и Института культуры Италии. Мы очень надеемся, что это первая и начальная выставка, и мы привезем еще много интересного. Побачити на власні очі вбрання зірок Голлівуду можна цілком безплатно до Нового року. Тетяна Радченко, Юрій Романюк, новини телеканал «Інтер». Кримсько-татарський орнамент «Орник» внесли до списку Всесвітньої нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Рішення про це ухвалили на засіданні міжурядової комісії в Парижі. «Орник» – це традиційний орнамент у художньому мистецтві кримських татар, яким оздоблювали різноманітні предмети побуту і культу. Також до переліку культурної спадщини ЮНЕСКО увійшла арабська каліграфія. Прохання надати їм цим статус просили 16 мусульманських країн на чолі з Саудівською Аравією. Оновлену порцію інформації чекайте в подробицях о 20-й. Я з вами прощаюся до завтра. Гарного вам настрою.